Вітаю, друзі! В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». Сьогодні її для вас проведу я, ведуча Лариса Волошина, а зі мною в студії Леся Петрівська допоможе вам перекласти все це мовою жестів. Тож 21 лютого в світі визначався Міжнародний день рідної мови. А Кабінет міністрів України, як з'ясувалося, не подав до Верховної Ради установлені строки проект закону щодо реалізації прав корінних народів і національних меншин. Про це йдеться у відповіді Апарату Верховної Ради України на інформаційний запит телеканалу ЮА Крим. Нагадаю, що 16 липня 2019 року набув чинності Закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Під пунктом 3 пункту 8 розділу 9 цього закону Кабінету міністрів доручалося протягом 6 місяців з дня набрання чинності закону підготувати та подати на розгляд Верховної Ради проєкт закону щодо порядку реалізації прав корінних народів та національних меншин. Цим документом мало регулюватися функціонування мов корінних народів, в тому числі кримськотатарської мови. Тож термін подачі законопроєкту сплив ще 16 січня 2020 року. Якою є мовна політика держави України зараз і як захистити мову корінних народів? Про все це ми поговоримо з нашим гостем. Сьогодні на студії член Меджліса кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Берієв. Вітаю вас, пане Ескандер. Добрий вечір. Ми бачимо, що що законопроєкт, який мав би врегулювати діяльність мов корінних народів, до речі, законопроєкти, які регулюють тим чи іншим чином функціонування мов національних меншин, вони є. Можна сперечатися про їх якість, але вони існують. Але щодо корінних народів нема документу. Ба більше ми почули якраз, буквально в дні святкування Міжнародного свята рідної мови, ми почули від представника «Слуги народів» пана Ткаченка, голови профільного комітету, про те, що є думка внести зміни вже в розділ про функціонування української мови як державне. То от моє питання, воно стосується такого аспекту, який мало розуміють українці. Для чого кримським татарам необхідно, саме кримським татарам необхідний був би цей законопроєкт, який би захищав функціонування кримськотатарської мови, якщо він потрібен взагалі? І чому? Тому що люди кажуть, вам же не забороняють говорити своєю мовою, то навіщо вам закон? Во-первых, закон он всегда регулирует, и, соответственно, любой чиновник, то, о чем вы сейчас перечислили, речь идет о том, что чиновники, к сожалению, по сегодняшний день даже не исполняют нормы закона, потому что в соответствии с законом должны были до 16 января 2020 года уже подать или подготовить законопроект и, соответственно, подать в Комитет Верховной Рады или зарегистрировать Украину. Этого не сделано. А как вы думаете, как будет вообще исполняться или сохраняться язык или реализовываться право коренного народа на сохранение своего языка и развитие его, если отсутствовать будет закон? Поэтому здесь вообще я бы к этому вопросу подошел бы комплексно, потому что у нас, к сожалению, в Украине в нашем законотворческой деятельности у нас все берется так вот выборочно, там, островками или там какими-то частями. И понятно, что речь о законе коренных народов, языка коренных народов и национальных меньшинств, это как раз был связан с тем законом о функционировании украинского языка как государственного. Но при всем том мы же понимаем, что это только часть та малая часть тех проблем, которые нужно разрешить для того, чтобы реализовать коллективное право коренного народа, крымских татар, караимов и крымчаков, для того, чтобы во всех сферах жизнедеятельности коренной народ мог себя чувствовать комфортно и мог реализовать полностью свои права. Но возвращаясь опять же к языку. И мы видим сам подход, или у нас общество еще к этому не созрело, или у нас политикум не созрел, или у нас некомпетентные
чиновники, потому что подобная ситуация у нас уже складывается не первый год. Я хочу напомнить 2016 год, когда в соответствии с планом ДИЙ и со стратегией по реализации прав было поручено еще Министерству культуры Украины разработать проект закона о коренных народах до 4-го квартала 2016 года. Мы тогда начали инициировать этот процесс. К сожалению, нет до сих пор зарегистрированного закона о коренных народах. Ведь дело в том, что сам закон о коренных народах, он в том числе подразумевает под собой именно право коренного народа на развитие его языка. И поэтому, когда мы говорим в комплексе о реализации прав коренных народов, мы, конечно же, тут ведем речь уже не только о законе о коренных народах. Мы в том числе ведем речь и о законе о языках коренных народов. Мы должны вносить изменения и приводить в соответствие и налоговый кодекс Украины, и административный кодекс Украины, и закон об образовании, и в закон об объединении громадян. И в ряд законов, их можно перечислять сейчас очень много, и поэтому этот комплексный подход, он будет тогда работать, когда все-таки появится основа основ. Это закон о корінних народах України. Ну от ми зверталися до Міністерства культури України з проханням пояснити нам, на якій стадії розробка закону про мови корінних народів. Ми поки не отримали відповідь, і ми готові надати свій майданчик, свої ефіри для того, щоб представники Міністерства культури пояснили нам своє бачення, як зберігати не тільки державну українську мову, але й мову корінних народів, які мешкають на території суверенної України, і відповідно в них немає іншої батьківщини і немає іншого місця, де їх мова могла би зберегтися. Але нам вдалося отримати коментар від Миколи Княжицького, одного з авторів закону про державну українську мову і популяризатора цього закону. Давайте послухаємо, як він пояснює, чому досі не виконані вимоги щодо піврічного терміну на захист, на підготовку документу щодо захисту мов корінних народів. У мене складається таке враження, що, на жаль, представникам сучасної влади, більшості, набагато цікавіше скасувати закон про мову, аніж захистити права національних меншин і корінних народів. Бо коли ми готували закон, ми навмисно записали цей пункт і розуміли, що окремим законом мають гарантуватися всі права корінних народів. Сподівалися, що це буде зроблено, і доручили уряду це зробити. На жаль, до нас в комітет урядовий закон такого змісту теж не поступав. Натомість поступає ціла низка інших законів, які намагаються або скасувати закон про державну мову, або захистити мови, які не є мовами корінних народів. Щодо корінних народів, на жаль, повна байдужість. Те, що ми маємо розробити, це справді захистити права корінних народів. Це наша відповідальність перед корінними народами і кримськими татарами, зокрема. Але тут якраз уряд, мені здається, пасивний. Ну що ж, ми почули пана Миколу Княжицького, члена комітету з гуманітарної політики. Оце дуже важливо про відповідальність. Я вже почала говорити про те, що іншої батьківщини, як у українців, крім України, немає. І так, і у корінних народів немає іншої батьківщини, і їм нема де взагалі захистити свою мову. Але ж питання кримсько-татарської мови, воно більш широке, тому що було кілька так званих реформ мови. Частина документів, які є сьогодні надбаннями культурної спадщини кримсько-татарського народу, вони написані арабською в'яззю. Частина латиницею, частина кирилицею. Після повернення кримських татар до Криму почалася реформа і почався перехід на латиницю, як зараз сучасні, наприклад, Туреччині, як більшість сучасних країн тюркських і перейшли на латиницю. Тепер росіяни знову повертаються це на кирилицю. От що робити з цією проблемою, коли начебто мова є? Може, навіть вона в усному вигляді може бути, існувати, люди говорять. Але що стосується дотичності людей до своей спадщины, тут проблема. Вот здесь Микола Княжицкий, он как раз и подчеркнул ряд моментов, и я еще раз хочу вернуться к тому, что почему нужен закон.
когда есть закон, соответственно, государство обязуется поддерживать или сохранять тот или иной язык. И, соответственно, конечно же, если мы возьмем даже языки национальных меньшинств, они в нашей стране необходимо, чтобы просто представители национальных меньшинств могли поддерживать или сохранить свою там, культуру и свой язык, но при всем том развитие языка обеспечивает материнское государство. Что касается украинского языка и крымско-татарского языков, действительно нигде в другом месте больше не будет развиваться эти языки. Украинский как государственный, потому что действительно Украина это государство, и украинский должен быть как государственный, но крымско-татарский как язык коренного народа. Ведь, смотрите, вы правильно привели ряд моментов из истории крымско-татарского языка. Первый момент, то, что действительно раньше писали арабской вязью, до 1921 года. С 1921 года перешли на латиницу. Вы представляете, какой пласт уже, скажем, той литературы, информации, которая собиралась, но сейчас принято говорить на старо-татарском языке, собиралась. И, соответственно, сегодня нет доступа к этим материалам, потому что не хватает специалистов в этом вопросе. Далее латиница использовалась с 1921 по 1938 год. В 1938 году начали переводить в кириллицу. И вот здесь это отразилось как на образовательном уровне самих людей, так и на восприятии самого языка и дальнейшем его развития. Далее мы видим процесс, когда депортируют крымских татар с 1944 года, и практически возрождение языка начинается лишь после возвращения крымских татар. Да, были в 70-е годы попытки, когда создали крымскую газету, на крымско-татарском языке, коммунистическую газету «Ленин Байрага». Было всего 15 минут передачи на крымско-татарском языке по узбекскому телевидению, это было в Узбекистане, но это было 15 минут по средам. И, соответственно, конечно же, таким образом не готовились специалистов, не готовились филологи. И сегодня мы сталкиваемся и продолжаем сталкиваться с этими проблемами. Несмотря на то, что в Крыму уже были факультеты, готовились кадры. И, к примеру, мы совсем недавно столкнулись с другой проблемой. И сейчас, если вы зайдете на мою страницу в Facebook, вы увидите целую там серьезную переписку, потому что мы в прошлом году, 21 февраля, в День родного языка, Международный день родного языка, мы заявили, что мы переведем Всеобщую декларацию прав человека на крымско-татарский язык и зарегистрируем в ООН. Мы это сделали, мы распечатали, мы зарегистрировали, мы создавали специальную группу экспертную, кстати, когда наши партнеры, в частности фонд Фридриха Наумана, начал спрашивать, а что значит создавать экспертную группу, неужели нельзя в бюро переводов отдать и перевести? Я говорю, нет, здесь проблема совершенно другая, потому что процесс развития языка не происходил, особенно процесс развития в узких профессиональных сферах, в частности правовой крымско-татарский язык или юридический крымско-татарский язык. И на самом деле мы смогли это сделать, мы зарегистрировали, но при всем том, когда я 21 февраля в этом году уже снова публиковал уже как результаты и показал глоссарий, где мы даем правовой крымско-татарский язык, перевод на английский, на русский, на украинский языки, то, соответственно, уже в нашей даже крымско-татарской среде, среди даже филологов, начались различные споры, правильно ли использована та или иная терминология, потому что нет института языка. Нет специально тех институтов, и мы, кстати, сейчас пытаемся на базе Таврического национального университета создать крымско-татарские студии, которые должны привлечь специалистов, и, соответственно, эти специалисты должны способствовать развитию крымско-татарського язика. Тут виникає питання, чи є такі спеціалісти, які знали би всі три інтерпретації, тобто і арабську вязь, і латиницю, і кирилицю, щоб мати можливість якось взагалі відроджувати ці документи, приводити їх до відповідності, тому що я нагадаю, що нашим глядачам, що кримські татари мали свою державність і відповідно мали і правовий, і державну мову, яка зараз майже не використовується або використовується в такому контексті мови іншого народу, тобто як простий переклад, а не як свої автентичні назви тих чи інших явищ політичних і державотворчих. На самом деле такие специалисты есть, но их катастрофически мало. А самое страшное, что
эти специалисты работают совершенно в другой сфере, потому что нет государственного заказа. А дело в том, что крымско-татарский народ, он все-таки малочисленный в численном плане, и, соответственно, любой язык живет, когда он постоянно востребован. И поэтому вот сама инициатива даже перевода Всеобщей декларации прав человека на крымско-татарский язык, там ряд других инициатив, развитие в том числе и телевидения. Вот мы сегодня столкнулись с другой проблемой, когда есть проблема недофинансирования или нефинансирования телеканала АТР, где действительно была хорошая или есть хорошая площадка, когда молодые специалисты могут реализовать себя и реализовать знания крымско-татарского языка. Вот эти все процессы, они как раз и связаны вот с тем законом, о котором мы говорим, а которого нет. И, соответственно, постоянно возникает вопрос, а мы не можем финансировать условно АТР, потому что он условно там частный и так далее, потому что нет другой формы, потому что нет неурегулированного законодательства Украины в этом вопросе. Или следующее, мы когда говорим, что у нас недостаточно выпускается литературы на крымско-татарском языке, как на крымско-татарской литературы классической, так и украинской литературы классической на крымско-татарском языке, или наоборот, скажем, крымско-татарской классической литературы на украинском языке. А ведь есть такие работы, допустим, антология прозы, антология поэзии, это достаточно серьезные труды, которым посвятил свою жизнь Юнус Кандым. И, соответственно, я знаю много украинских литераторов, которые говорили, что это очень классная вещь, классный материал, и крымско-татарские литературоведы говорят, что это очень важно. Поэтому все эти процессы, чтобы они опять же не были какими-то выборочными, какими-то частичными, к ним нужно подходить комплексно, а в первую очередь комплексный подход – это законодательство. И когда есть закон, соответственно, под закон готовятся нормативно-правовые документы, в частности, это постановление и Кабминов, и ведомств соответствующих или профильных министерств, и, соответственно, на основании этого мы можем иметь какие-то гарантии, что крымско-татарский язык в Украине как язык коренного народа будет иметь будущее. Ну а когда мы говорим о крымско-татарском языке, мы само собой подразумеваем и караимов, и крымчаков, потому что, по сути дела, у нас язык один. Ну що ж, в день, якраз Міжнародний день рідної мови, з трибуни Верховної Ради, з приводу 6-ї річниці початку окупації Кримського півострова російськими окупаційними військами, в своєму виступі, присвяченому цій події, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат Ахтем Чийгоз, пояснюючи причини, через які сталася окупація, в тому числі говорив про необхідні кроки і створити кримськотатарську національну територіальну автономію в Криму та внести відповідні зміни в Конституцію. Він закликав народних депутатів. Я ще раз повторюю, це сталося 21 лютого, і виступ депутата Ахтема Чийгоза колеги парламенту привітали аплодисментами стоячи. Давайте подивимося. Сьогодні ми зобов'язані відновити справедливість та посилити позиції України в питаннях звільнення Криму від окупанта, внести зміни до Конституції, визнати право кримськотатарського народу на національно-територіальну автономію в складі України. Ми ніколи не припинимо боротьбу за Крим, за територіальну цілісність України. Крим – це Україна. Слава Україні! З нами на зв'язку Ахтем Чийгоз, народний депутат України, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, Ахтем Ага. Добрий вечір. От я хотіла спитати вас от щодо цього виступу. Ми бачимо насправді таку схвальну позицію і українського суспільства, більше половини українців підтримують цю ідею, і народні депутати, величезна кількість, але чомусь досі неможливо вирішити це питання. І от ваш заклик, чи буде за цим закликом йти дія, наприклад, спроба від Меджлісу, від депутатів, які близькі до Криму, подати нарешті цей законопроект, не чекати резолюції президента і не чекати того, що це зробить президент України? Я вважаю, що була розмова і з офісом президента, і з самим президентом, і тому
це буде більш доцільно, коли вони вийдуть з такою ініціативою. І це буде в должній мірі гуртувати нашу монобільшість для прийняття такого рішення. У мене немає сумнівів, що стосується статусу кримськотатарського народу, що стосується корінного народу законопроєктів. Але це перші такі ступені, і тому треба нам мати конституційну більшість для того, щоб змінити Конституцію. І от тут дуже важлива позиція і в першу чергу президента, він впливає на монобільшість. Чи були у вас контакти з президентом з цього приводу? Тому що поки позиція президента не зрозуміла. З одного боку він каже про підтримку кримськотатарського народу, з іншого боку він говорить, що, на його думку, статус корінного народу на своїй землі навряд чи буде сприяти окупації, тобто деокупації він в цьому сумнівається. Чи є у вас відомості, подасть пан Зеленський цей законопроект? Трохи по-іншому, тому що він вважає, що зміни до Конституції стосовно статусу Криму, він не має такої впевненості, як інструменту до тиску на Росію і до окупації Криму. Але тобто президент України, який бажає деокупацію, які турбуються самостійності України, який знає, що ворог Росія є головний такий противник всіх наших намірів стосовно євроатлантичної інтеграції, і коли у нього є бажання дотиснути ворога, треба цей інструмент прийняти і тиснути і на західних наших партнерів, і в першу чергу на Росію, ворога, і також треба враховувати цей опір наших громадян в Криму, який і є цим запорукою деокупації. Дякую, Ахтем Ага. З нами на зв'язку був Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. А ми повертаємося до студії. Ну, от ми почули думку, що необхідно, щоб цей законопроєкт і зміни до Конституції ініціював саме президент. Чи погоджуєтесь ви з цим? Ну, смотрите, мы об этом, помните, еще на разных площадках с вами неоднократно поднимали этот вопрос и говорили о том, что нам надо одновременно работать во всех направлениях. Первое направление, о котором сейчас обсуждается, это, конечно, конституционное закрепление права на самоопределение коренных народов Украины. И поэтому, конечно же, это один из самых сложных процессов, когда мы должны внести изменения в Конституцию Украины, в 10 раздел Конституции. И здесь требуется, конечно же, конституционное большинство, это не менее 300 голосов. И я просто почему об этом говорю и хочу четко разделить все эти направления и действия, чтобы мы не наступали на те же грабли, на которые мы наступали в течение 5 лет, когда у нас была возможность принять закон о коренных народах. Да. Поэтому 300 голосов. Понятно, что здесь, чтобы обеспечить 300 голосов, здесь должна быть все-таки политическая воля и понимание, в первую очередь, президента Украины, потому что под его контролем, можно сказать, находится практически 250 голосов. Это большинство, к которому можно добавить еще голоса Европейской солидарности, Батьківщины, где есть сторонники, где есть люди и, соответственно, депутаты, которые могут поддержать. И тогда мы можем переходить к следующему процессу. Но опять же, этот процесс не полгода, не год. Этот процесс будет тянуться, потому что нужно принять конституционным большинством. Далее потом рассматривается Конституционный суд, а потом снова возвращается в Верховную Раду. Но здесь мы должны обозначить следующие моменты. Когда мы говорим о конституционных изменениях,
это, конечно, к этому мы должны стремиться, но мы можем сегодня застрять и топтаться на одном месте. Я еще раз возвращаюсь к тому, что над этим нужно работать с президентом, с его командой, но при этом нужно активно работать с депутатами для того, чтобы получить простое большинство, 226 голосов, и принять закон о коренных народах. Ведь конституционные изменения – это конституционные нормы, которые все равно потом расшифровываются законами. И, соответственно, любая конституционная норма не сможет расшифровать 10-й раздел Конституции с теми изменениями, о которых мы говорим, без закона о коренных народах. У нас дуже мало часу, я хочу, щоб ви прокоментували. Є певна думка, яку я дуже часто чую від кримських татар, своїх друзів, про те, що оте намагання внести зміни саме в Конституцію, яке дуже важко побороти сьогодні в українському політикумі, за ігнорування одночасної необхідності, можливо, прийняти закони про корінні народи, про мови корінних народів, про статус корінних народів. Тобто піти по більш спрощеному шляху. Що це велика помилка. От на ваш погляд, чи дійсно є дві концепції реалізації прав корінних народів? Одні наполягають на тому, що спочатку закони, хоча б це. А другі кажуть, ні, давайте все ж таки вирвемо зміни до Конституції, бо інакше закон можна відмінити. Я опять же продолжу ту мысль, о которой я говорил. У нас буквально хвилина. Да, в любом случае, даже конституционные нормы не будут работать без закона о коренных народов. Нам нужно принимать как можно быстрее закон о коренных народов. Соответственно, мы внесем изменения или дополнения в ряд законов. Это и, опять же, и налоговый кодекс, и бюджетный кодекс, и так далее, чтобы обеспечить сам процесс. И, соответственно, мы подготовим Верховную Раду к следующему этапу. Это принятие, внесение изменений в статью 10 раздел Конституции. А законы должны быть как раз-таки серьезным индикатором отношения государства Украины к кримськотатарському народу. Зрозуміло, це дуже слушна думка щодо законодавства, зміни законодавства і необхідності продемонструвати ці індикатори ставлення держави до корінних народів. Ну що ж, подякуємо нашому гостеві. З нами в студії був член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Бар'їв. На цьому я з вами прощаюся. Сьогодні для вас в студії працювала Лариса Волошина та Леся Петрівська. І перед тим, як передати слово новинам кримськотатарською мовою, я закликаю вас піклуватися про рідну мову, про мову, рідну мову тих народів, які засіляють Україну, у яких іншої батьківщини, крім України, нема, і читати, безумовно, всі новини, які стосуються Криму, на нашій сторіночці в Фейсбуці. На все добре.